Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Буквально кілька хвилин тому стало відомо, що президент України Володимир Зеленський погодив кандидатуру генерала Валерія Залужного на посаді посла України у Великій Британії та Північній Ірландії. Бачу, ви мені вже пишете в телеграм-каналі Соколова. До речі, хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка. Яніна, що це може означати? Як так? Бойовий генерал з таким досвідом і у Великій Британії. Як ви знаєте, хто підписаний на нас, буквально кілька годин тому ми випустили відео, в якому проаналізували рейтинги, які Цензорнет робив з Сосіс, тобто замовив Сосіс, агенція, яка займається дослідженнями соціологічними, опитування це стосувалося якраз питання довіри до президента, довіри до влади в ракурсі електоральних інтересів, тобто електоральних голосувань за того чи іншого кандидата, за ту чи іншу політичну партію. Ми вам розповідали сьогодні в етері, що цифри буквально в два рази більше у Валерія Залужного, якби він зараз балотувався на посаду президента, і якби вів свою політичну силу, теж значно в півтора рази би випередив Володимира Зеленського. Ну, не встигли ми з вами обсудити це відео, яке залили в мережу, і тут новина. Одразу скажу вам, що безумовно, розуміючи, що ми живемо в країні, в якій є людина з безумовною репутацією, з безумовною довірою громадян, з беззаперечним найбільшим досвідом генеральським і досвідом головнокомандувача Збройних сил України, напевно, у світі, можна це сміливо сказати, адже окрім того, що Валерій Залужний був бойовим генералом і головнокомандувачем під час повномасштабної війни. Він до того воював, він прекрасно знав військо, стан справ, прекрасно знав ворога. Ну і за цей час не тільки в питаннях особистих телефонних розмов із головнокомандувачами Збройних сил різних країн світу, але й на дипломатичному рівні. Валерій Федорович володіє англійською мовою. Він створив костяк довіри. І те, що він був на обкладинці видання Time і текст супроводжуючий, те, що він мав можливість давати коментарі в різні західні видання доволі чітко, критично, доволі сухо і інколи настільки правдиво, що офіс президента мав гарячі сідниці і змушений був навздогін щось пояснювати людям, аби далі ми всі перебували з вами в теплій ванні, вдягнені в рожевих окулярах. Ну, марафон цю функцію вправно виконував. Щодо громадянського суспільства, ми тут всі навчені, чому варто довіряти, чому не варто довіряти. Ми навчені користуватися соціальними мережами і критично мислити. Тому, безумовно, попри весь пласт цієї рожевої вати, Залужний був людиною, від якої ми чули зазвичай ситуацію такою, якою вона є. До чого я вам це розповідаю? До того, що звільнення Валерія Федоровича і призначення Сирського на його посаду на початку лютого місяця було шоком для всіх, але українці почали сподіватися, і цифри це доводять, що Валерій Залужний може претендувати на якусь іншу посаду. Цілком можливо, це буде в структурі Збройних сил України. Тим більше і президент про це говорив, що запропонував, і Валерій Федорович писав пост подяки, потім йому вручали звання героя. Все це натякало на те, що Валерій Федорович лишається в структурі Збройних сил України. Буквально кілька місяців тому з'явилася інформація, що Залужний може представляти Україну в НАТО, як людина, яка має ресерч зброї натівської, розуміння, що працює, що не працює, в яких об'ємах це Україні потрібно, момент ворога, що у них є на озброєнні, як вони це використовують, ну і яким чином, як тактично, так і стратегічно нам вести війну, дуже було б логічно. І тут така новина. Про позитив цієї новини. Британія – один із наших найбільших союзників. Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великобританії, коли приїжджав сюди, ви пам'ятаєте, що були підписані ряд угод про оборонну співпрацю, такий оборонний альянс.
Повірте мені, левова частка країн європейських, які будуть безумовно радитися із Великобританією щодо військового союзу, це лідери Європейського союзу, Великобританія, Німеччина і Франція, не в шенгенському варіанті, а в союзному варіанті європейських країн. Я зараз кажу не про ЄС як структуру. Так? Чому це важливо? Тому що нині ми виходимо на ту стадію, коли Російська Федерація, зараз новообраним в лапках Путіним, буде ще відчайдушніше воювати, відчайдушніше в плані не шкодуючи ні м'яса, ні зброї. Ну і Україна має всі шанси не отримувати зброю в тому об'ємі, в якому би нам хотілося, в тому об'ємі, в якому би ми мали, з огляду на вибори в Сполучених Штатах Америки. Що лишається? Лишається сподіватися на себе і на Європу. Європейську союзну спільноту, повторюся, зараз не в рамках Альянсу Європейського, а в рамках домовленості військової, де, безумовно, Британія буде лідером цього військового альянсу. Тому присутність там Валерія Залужного – це непоганий для нас бонус, аби людина пояснювала і була адвокатом не тільки дипломатичним, але і, дуже ми співчуваємо військовому аташе Великій Британії, але ще військовим експертом із таким статусом, із такою репутацією, із таким досвідом. Тому тут ми маємо плюси. Ну і ви розумієте, що Валерій Федорович навряд чи би погодився, бойовий генерал погодився би на цю посаду, якби в ній не було жодного сенсу. Це щодо позитивного. Щодо негативного. Безумовно, ключовою причиною, чому Володимир Зеленський прибрав Валерія Залужного із посади головнокомандувача, була політична причина. Рейтинги Залужного росли, Зеленський їх боявся, команда була на сполох, яка хоче залишитися в кріслах. Думаю, що і після війни, і плюс найголовніший момент в випадку нашої перемоги в майбутньому, вони монополізують за собою героїчні подвиги, висунувши на п'єдестал людину, яка буде монополізатором перемоги і уособленням перемоги в історії. Думаю, вони це вливають у вуха Зеленському, вливають. Тому Валерій Залужний фактично в засланні опинився. І ви всі це спостерігаєте і пишете мені в Телеграмі. Про негатив. Валерій Залужний опиняється в умовному засланні. На обрії його мало, було мало, стало ще менше. Офіс президента, різні політичні сили зацікавлені в просуванні ґрунту для нового кандидата. Явно зараз знайдуть схожого героя. Для них героя, який зможе якимось чином сподобатися електорату, або принаймні електорат звикне до нього, аби потім, як запасний варіант, мати на випадок поразки Володимира Зеленського, його політичної сили на виборах. Тому це все не дуже добре пахне, якщо думати критично і спиратися на цей негативний фактор під назвою політична розправа. Я не знаю, друзі, який висновок однозначний з цього всього зробити. Я маю поговорити з Валерієм Федоровичем, аби знати, що він думає щодо цього. Скажу вам, що я час від часу з ним говорю, сьогодні я теж з ним говорила, про це він мені нічого не розповів, але сказав, що настане час, дай мені трохи часу, і я все поясню. Тому ці слова можу і вам передати. Впевнена, що ми можемо абсолютно точно сподіватися на порядність і ефективність цієї людини з огляду на займану посаду. Ну і останнє, скажу від себе, це виключно суб'єктивні думки. Ми не знаємо з вами, на яких підставах Валерію Федоровичу з боку Офісу Президента дозволили залишитися в обоймі керівництва країни, відлучивши його від головнокомандувача, куди вони його могли задіяти в структурі, аби він не мав дотику до структури. Це ж було їхнє бажання. Тому, можливо, це була єдина альтернатива, яка була запропонована. Це теж варіант. Тому давайте аналізувати все, що відбувається з обох боків, спостерігати за ситуацією. Впевнена, що ви маєте свою думку. Напишіть нам в коментарях свої думки, ми обов'язково почитаємо. Слава Україні, слава Збройним силам України, слава Валерію Залужному, успіху йому на посаді.
Будемо тримати за нього кулаки, ну і вкотре дякуємо йому за захист. Це легендарна, без перебільшення, персона. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді робити відео щодня. Ну і хто ще не бачив, перейдіть, будь ласка, на відео про цифри Валерія Залужного, його рейтингу. Ми буквально сьогодні про це говорили. Впевнена, вам буде цікава ця аналітика. До зустрічі!